Понад 1000 старих боєприпасів вивезли правоохоронці з подвір'я на Рівненщині, де напередодні від вибуху загинули двоє дітей. Брат із сестрою прийшли до дідуся, який мешкав по сусідству. Там і знайшли небезпечний пристрій, який здетонував, коли його взяли в руки. Вибух прогримів ось у цьому підсобному приміщенні в селі Смига. Очевидці побачили розбиті шибки, а всередині знайшли двох мертвих дітей. Вони десь відкривали сейфа і вибухнуло. Ну, гроші він зберігав. І видно, поставив якусь розтяжку. Бомбочку таку чи розтяжку. Я трошки тримаюсь. Родина приголомшена. Вмить не стало 12-річної Іванки та на рік старшого Олега. Смертельну знахідку діти знайшли на подвір'ї в дідуся. Нею виявилася саморобна вибухівка. Він колись на полігон їздив. З полігона ото привозив. Ну він на життя заробляв тим, ну там желізо. А на що таке зробив? Там ванна і його майстерня. Він там взуття собі ремонтував. Ніхто навіть не думав. У селі чоловіка називають мінером. Він не один рік стягував додому боєприпаси, знайдені в лісах чи на місцевому полігоні. Тут на подвір'ї їх і складував. Я не знала нічого, що він таке. Ну він обіцяв, що він, не буде більше робити нічого такого вибухового. А своє десь робив, ніхто не знав, потихеньку собі. 59-річного чоловіка декілька разів притягували за це до кримінальної відповідальності. Та все закінчувалося умовним терміном. Вони вже в нього вилучали, його не посадили. Суддя, кажуть, суддю, значить суддю шукати. Що тут за суддя? Склад боєприпасів, який правоохоронці виявили на подвір'ї чоловіка, просто жахає. Тут їх понад 1000. Це десятки мін та авіаційних бомб, сотні артснарядів та вибухівка. Якби арсенал здетонував, постраждало б чи не пів села. На подвір'ї цього чоловіка зараз знаходять багато різних вибухових предметів. Це в основному старі металеві предмети або, скажімо, снаряди часів Другої світової війни. Огляд проводиться дуже обережно, тому що ми не розуміємо, де можуть ще бути подібні закладки. Дідуся поліція затримала, справу розслідують за статтею «Умисне вбивство». Родичі просять максимального покарання. Подвір'я вибухотехніки розміновували 2 дні. Боєприпаси спецмашинами вивезли в безпечне місце та знешкодили. Готов. Огонь. Анастасія Старовець, Ніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер».